Ми знаходимося зараз на території, де розташовані вагони, де розміщаються вагони. Це VIP-вагони, які може заказати будь-який пасажир і може поїхати. Це вагони, які не містять багато пасажирів, це вагони, які містять від 6 до 12, є на 6, на 12 чоловік, на 8 чоловік є. Він предварительно замовляє його, перед цим замовляє, і виїжджають вони в будь-яке місто, туди по Україні, куди їм треба. Десь у нас так коштує вагон, десь виходить, якщо, наприклад, виїхати до Одеси, біля 12 тисяч гривень. Часто замовляють дані вагони, що люди хочуть виїжджати, особливо дуже багато замовляють літом. Є в таких вагонах провідники, є в таких вагонах і чай, кава, кофемашина є, є обіди, спальні місця, є душ, умивальники. На нашому майданчику 30 експонатів. Є історичний салон вагони, в яких їздили перші особи держави. Столипінь, Щербицький, Ворошиці, Шилов, Брусилов. А також є три паровози. Перші на залізниці з'явились паровози, найбільш незалежні колективи, оскільки вони мали свою пересувну установку, котел і парову машину і могли працювати на будь-якому паливі. На нашому майданчику теж є два тепловози. Один двосекційний вантажний тепловоз, а другий маневровий тепловоз. Перед вами компенсуючий пристрій, виготовлений в дорожніх залізничних майстернях міста Києва. Призначався він для з'єднання вагонів та утримання їх на певній відстані. Використовували по 1960-ті роки. Потім у нас на майданчику також є ручний стрілочний перевід. Призначається він для ручного переведення колії. Для цього раніше стояла спеціальна людина і вручну переводила стрілки. Коли стрілки переводились, закріплювали тим спеціальним пристроєм, щоб вони не рухались. Обладнаний був керосиновою лампою, пізніше обладнали електричною лампочкою. А зараз в основному всі стрілочні переводи переводяться автоматично. У нас на майданчику ще є лейтер, переводі з німецької драбини. Призначався він на залізниці для огляду та ремонту контактної мережі. Вага лейтера 140 кг, висота 5,6 метра. Витримував він вагу 240 кг. Робота на лейтері виконувалась без закриття руху потягів. Складалась бригада з двох сигналістів на відстані і не менше 5 робітників, щоб при наближенні потягу швидко лейтер зняти з колії. Знімали лейтер з колії, потяг проходив, лейтер працівники ставили на місце і продовжували працювати. Ще в нас на майданчику є ручна дрезина. Назву отримала на честь винахідника Карла Дреза. Швидкість вона могла розвивати до 30 км на годину. Ще в нас на майданчику є прибиральна машина, цементовоз, цистерна, платформа. Ще ось нам це подарував, тут 8 експонатів, це нам подарував Харківський музей. Тут стоять три вантажні автомобілі. Саме перший ГАЗ-51, потім другий ГАЗ-АА полуторка із реактивною сніготайлкою, там далі ще стоїть ЗІЛ-157. Використовували їх в сільському господарстві, промисловості, армії, а також на будівництві залізниць Радянського Союзу. Потім оце стоять дві реактивні сніготайлки. Використовували їх для очищення снігу на колію. Впереді встановлений двигун, через сопло якого гарячі вихлопні гази видувались на колії, і таким чином сніг розставав і перевозився. Це раніше так чистили сніг. Київський електровагонно-ремонтний завод було засновано на базі майстерень 1868 році і по сьогоднішній день займається капітальним ремонтом електропоїздів. У нас працює близько тисячі чоловік, які є кваліфікованим персоналом і знає свою роботу. Київський електровагонно-ремонтний завод займається капітальним ремонтом електропоїздів. Електропоїзди – це соціальний напрямок перевезень, приміські перевезення. Це той напрямок, який забезпечується електропоїздами. На сьогоднішній день заводом відремонтовано 14 електросекцій, і до кінця цього місяця буде випущено в експлуатацію ще 5 електросекцій, тобто один електропоїзд для Одеської залізниці. Напрямок нашого заводу взято на освоєння нових серій електропоїздів. На сьогоднішній день ми виконуємо капітальний ремонт двохповерхового електропоїзда «Шкода», який було побудовано до Євро-2012. Тепер настав час капітального ремонту, і ми проводимо цей
ремонт. Даний рухомий склад буде використано для перевезень в регіональному міжміському сполученні, це для пасажирської швидкісної компанії. Електропоїздами з заводом-виробником було передбачено термін служби 28 років, розроблено деякі методики, програми, комплекси робіт для подовження такого терміну експлуатації. І на сьогоднішній день ми освоїли цю роботу і виконуємо цей комплекс робіт і подовжуємо термін до 50 років. На сьогодні ми виконуємо ремонт електропоїздів 78-го року, проводимо комплекс модернізації, так як вже сказав, а також комплекс по оновленню, заміні застарілого обладнання на більш сучасне, енергоефективне, з кращими властивостями. Це у нас тут розташований VIP-зал. VIP-зал – це де пасажири захочуть більш комфортного відпочинку. У нас в VIP-залі є кава, чай, є телевізор, є Wi-Fi, є також у нас відліт і приліт літаків, якщо пасажирки побачити. І також є інформаційне табло по потягам. Зал працює цілодобово. Якщо пасажир приходить, то він може перші чашки кави випити безкоштовно. Ну а далі, вже скільки буде знаходитися, зал може, людина може знаходитися і сутки, або годину, від години і більше. А скільки коштує? Зал коштує 250 гривень в сутки. В добу. Якщо година знаходиться? Якщо година – 100 гривень. Міні-готель є. У нас знаходиться міні-готель. Да. Міні-готель знаходиться в сервісному центрі і на Південному вокзалі. Угу. Є кімнати відпочинку. Є кімнати відпочинку, де може пасажир, є VIP-кімнати відпочинку, де пасажир може піти, помитися і також прийняти душ і відпочити. Також у нас є в сервісному центрі просто душ, де пасажир, який приїхавши з потяга, і він хоче мандрувати далі по місту Києву, то він може прийти, помитися, посидіти в сервісному центрі, помитися, привезти себе в порядок і піти далі вже. Коштує 80 гривень для того, щоб прийти, прийняти душ, для того, щоб скористатися всіми послугами. Ну, у нас речі в основному це вилучені з автоматичних камер сховок під час інкасації, які люди залишають більше, ніж на 2 дні. І іноді потрапляють речі з вулиці, так як ми називаємо. Поліція підносить, пасажири заносять. По технологічному процесу місяця, потім на склад реалізації ще. Так, ми комісійно пишемо акти, складаємо. І якщо це швидкопортящі продукти, ми їх викидаємо. Утилізуємо. Якщо там які довше лежать, то ми залишаємо сумати. Ну, більше не забирають, чим забирають. І ми їх на склад ще відвозимо. Це наш сервісний центр, де пасажири, які хочуть придбати квиток, де без черги у нас тут продаються квитки, а також тут у нас продаються квитки на групові замовлення. Це якраз знаходиться каса, де пасажир може прийти, замовити групові замовлення. Це дуже зараз багато від'їжджає дітей, де замовляють білети групами для того, щоб так як зробити це в день, для більш комфортного відвідування пасажирів. Тут також є у нас чай, кава, і також у нас тут на другому, де другий, третій, четвертий поверх є кімнати відпочинку, де пасажири тут також замовляють, і вони можуть прийти, відпочити, залишитися для відпочинку. Також у нас є душові кабіни, то, що я говорив вже, що вони можуть прийти в сервісний центр, просто прийняти душ, привести себе в порядок і піти в гору далі вже на прогулянку. У нас зараз, якщо брати по вокзалу, 960 працівників всього. У нас є технічний відділ, у нас є юридичний відділ, у нас відділ є маркетинг, у нас відділ, бо у нас є своя, у нас є бухгалтерія, у нас є відділ кадрів. Практично скажу, що всі відділи. Є відділ сервісного обслуговування, це ті, які займаються сервісом, відповідальні люди. Є економічний відділ, є практично всі відділи, які потрібні для вокзалу, для того, щоб складати послуги, надавати пасажирам.